Володимире Володимировичу, декілька важливих для міста питань. Сьогодні про їх вирішення питаємо у вас, як у першого заступника Сумського міського голови. Ніби завершилося декількодобове випробовування снігом. За інформацією синоптиків, за ці дні випала майже двомісячна норма опадів, і товщина снігового покриву сягає 1 метр. В соцмережах у громадському транспорті йде жваве обговорення того, як комунальники впоралися з цією проблемою. І коментарі дуже різні, від позитивних до навпаки. Про те, як особисто ви оцінюєте боротьбу зі снігом? По боротьбі зі снігом я оцінюю роботу «Шлях Рембуда» добре, а наших житлових організацій на таку, на слабеньку трієчку. Тому що, ну, ви самі, мабуть, бачите, що наші центральні дороги, вони, можна сказати, в зразковому стані зараз. Да, був період, коли йшов сніг і... Ну, випала величезна кількість снігу, то, звичайно, що були деякі проблеми. І основна проблема була в тому, що в день йде сніг, а маса машин знаходиться на автошляхах міста. І, звичайно, що це затруднювало нам роботу. І з цього приводу у нас були великі проблеми. Хоча, в принципі, вночі мешканці міста все-таки, я так бачу, що прислухалися і до наших звернень, до звернень міського голови, машини прибиралися з автошляхів, і центральні дороги міста були вичищені досить гарно. Зараз ви бачите, що у нас не тільки вичищені шляхи, а ми зараз відчищаємо від снігу і центральні такі перехрестя, і особливо там, де наш громадський транспорт розвертається, це все приводиться до належного стану. По тротуарам також у нас зараз працює 8 одиниць техніки на все місто закуплених, і тут я скажу, що я дуже задоволений тим рішенням, коли приймалося. Да, там у нас була дискусія з міським головою, але ми прийняли це рішення, закупили техніку, і зараз у нас тротуари всі на дорогах. Те, що в тому році ще було великою проблемою, зараз у нас тротуари в належному стані. Зупинки також у нас прибираються зараз комунальним підприємством. Паркінг працює 24 людини в такий період, коли взимку багато опадів. І ви бачите, що по зупинках також нарікань майже немає в цьому році. Ну, по дорогових територіях, звичайно, що ЖЕКам важко, тому що тротуар прибрати – це у нас, в принципі, відпрацьовано, да, і входить до під'їздів. А от, звичайно, що шляхи проїжджої частини – це важко, тому що майже 80% транспорту міського, ну, часно, приватного. Ці машини всі стоять біля під'їздів, і це дуже ускладнює прибирання снігу з шляхів таких прибудинкових. Ну, звичайно, що тут є у нас проблема. Ну, це спільна проблема. Я, до речі, дивився вашу вчора передачу, таку підсумкову по снігу, да? І коли люди коментували, то я скажу, що мені дуже сподобалось декілька коментарів таких людей досвідчених, да? І бабуся там коментувала, і декілька чоловіків, які сказали, що треба також виходити і десь допомагати і місту, і обслуговуючій організації. І тут я їм вдячний за це. Ну і я хочу однозначно призвати наших підприємців, наші комерційні підприємства також, щоб вони все-таки біля своїх місць роботи, біля своїх підприємств самі наводили лад, і щоб ми не штрафували там, і наша інспекція з благоустрою не приміняла до них якісь штрафні санкції, все-таки проявляти до міста нормальне відношення і прибирати сніг біля себе. І я думаю, що ми знайдемо порозуміння. Ну, якщо вони звернуться по допомогу, ми також допоможемо їм і технікою. Цього тижня в місті продовжено карантин у всіх навчальних закладах. Чи пов'язано це із закликом президента економити газ? По карантину ситуація у нас однозначно приймалась комісією з надзвичайних ситуацій на основі доповіді відділу охорони здоров'я. І те, що все-таки, як там не важко, як не
погано, але ситуація така, що кількість захворівших людей в нашому місті не зменшується. І зменшилась вона буквально там на 1-2%. Тут якраз ситуація з газом, вона майже не впливала. Враховували, але в принципі це нам там не відігравало майже ніякої ролі. На момент, коли була пропозиція все-таки міністерства зменшити потребу газу використання, теплоенерго, наша генеруюча організація, яка поставляє тепло на 2/3 міста, вони перейшли на вугілля, а котельна північного промвузла, вона такої змоги не має. У них мазутне господарство не в належному стані, і вони можуть опалювати місто тільки газом. І, в принципі, ліміти їм не зменшували, і опалення воно проходило в тому ж стані, як і було і інші дні, там, місяці цього року. Тому проблеми не було. До нас ніяких жалоб не надходило. В принципі, люди не відчули цього там такого негативного процесу. Да. Хоча, в принципі, буквально там ви ж бачите, чуєте, що день-два, і сам президент сказав, що ніяких перепон цьому немає. Чи врегулювався конфлікт навколо меморіалу загиблим учасникам АТО? Хто сьогодні опікується цим питанням? Чи взагалі тривають роботи? Якщо так, на якому вони етапі? Контролюю цей процес я. Якраз конфлікту, я вважаю, немає. Його намагались деякі наші такі громадські діячі закрутити, але ви бачите, що зараз все спокійно, нормально, досягли з мешканцями повністю домовленості. Роботи виконує там наша, я вважаю, одна з найкращих будівельних компаній «Сумбуд». Закінчення меморіалу ми плануємо будівництво до травень-червень. І, в принципі, це питання буде закрито якісно і добре. Ми зараз опрацьовуємо питання також реконструкції будинку. І заплановані зараз кошти 1,5 мільйона на реконструкцію будинку по вулиці 20 років Перемога 3/1. З мешканцями погоджений план робіт. Там буде проведений благоустрій будинкової території якісно з встановленням бесідки, встановленням дитячого майданчика невеличкого, облаштуванням клумб, висадка дерев, ну і, звичайно, щось замощення. Плюс, саме головне, що я вважаю, це буде проведено термомодернізація будинку з заміною вікон, з утепленням фасаду і приведенням його до якісного стану, покраскою його і заміна покрівлі також. Покрівля буде – це металочерепиця, якісно, добре. Я думаю, що це місце буде виглядати, як належить такому святому місцю. З 2014 року йшов конкурс на створення пам'ятника Героям Небесної Сотні. Проте навіть був визначений переможець. Втім, зараз, у 2018-му, найближчим часом буде оголошений новий конкурс. В чому причини? Конкурсна комісія була створена при міському голові. Він очолював цю комісію. Був проведений конкурс. Більше 20 було надано пропозицій. Визначено переможця. Але пішов такий якийсь недобрий резонанс з приводу групи архітекторів. Когось не задовольняла фамілія архітектора, когось не задовольняв сам проєкт. Ну, в принципі, міський голова, порадившись знову ж з конкурсною комісією, також він радився з громадськими активістами, прийняли рішення ще повторно все-таки це питання працювати, хоча, в принципі, і скульптор, і робоча група архітекторів, які надавали цей проєкт до реалізації, вони допрацювали його. Може, ще вийдемо на цей проєкт. Тут мені важко сказати, тому що більше тут приймати рішення повинен міський голова. І група якраз конкурсна, яка визначалася. Ну і головне, там у нас
є люди, які приймали якраз активну участь і в Майдані, на Майдані Незалежності в Києві, і у нас на Майдані. І, ну, вже хай визначаються. А наша задача – довести цю роботу до логічного кінця. Об'єкт, який викликав багато претензій, суперечок – це Есплонада. Сьогодні хіба що лінивий не коментує забудову в центрі Сум. Владу звинувачують в дозволі на фактично хаотичну забудову. Чи існує? А якщо ні, то коли буде план детального планування Есплонади? Ви знаєте, я не хотів би повертатися до минулих років, там до якихось тих людей, які дозволяли будівництво цих будинків, які вже є на Есплонаді, але ми якраз зараз опрацьовуємо це питання дуже детально. Ми майже кожного тижня проводимо наради з цього приводу. Вже детальний план території будівництва Есплонади. На виході було два таких проекти Есплонади. Це працювали дві таких робочі групи архітекторів. Зупинилися на одному проєкті, і, в принципі, чому й виникла дискусія, так розумію, що накручується ситуація, тому що один архітектор незадоволений, що проєкт не переміг. Ну, нічого страшного, так це така здорова конкуренція, в принципі, ну, і такі деякі питання, які між ними виникають. Я думаю, що це все врахуємо і все виправимо. Я дуже задоволений за те, що все-таки ця робота, яка продовжується такий термін 22 роки, робота над Есплонадою, вона підходить до закінчення. І я маю надію, що ми проведемо містобудівну раду, яка розгляне цей важливіший, такий найважливіший об'єкт в місті Суми. І ми отримаємо на виході гарний проєкт і вже з такими якісними будинками, з фасадами, з соціальною сферою. І тут якраз дуже важливо знайти рішення і по стоянці автомобілів мікрорайону. І тут є декілька пропозицій у нас. Я думаю, що ми це закінчимо. Найкоротший термін і вже в квітні місяці, я думаю, що проєкт Есплонади буде затверджений виконавчим комітетом. Хоча я ж кажу, що є там багато різних думок. Ну, я думаю, що максимально якісні, нормальні ми врахуємо, а от вже ж, ну, всіх, звичайно, що ми не можемо задовольнити з їхніми там побажаннями. Але головний архітектор вже має своє бачення, і це питання буде вирішено обов'язково. Суми більше 10 років експлуатують Бобрицький полігон. У зв'язку зі створенням об'єднаної громади, певно, зміняться умови договору між обласним центром та селищем. Чи не викличе це проблем із захороненням твердих побутових відходів? Полігон у нас працює зараз в штатному режимі. Керівництво комунального підприємства весь час доповідає по ситуації. Я задоволений зараз роботою і станом нашого полігону, і тут не може бути ніяких спекуляцій, всі роботи проводяться вчасно. В тому році ми провели обвалку полігона, що надає нам змогу продовжити термін експлуатації полігона ще майже на 2 роки. Тому ми спокійно в робочому режимі закінчуємо якраз оформлення земельної ділянки. Це буде... Ну, ми зробили детальний план території, який нам також наші колеги з Краснопільської районної адміністрації, Краснопільської районної ради затвердили наш проєкт. У нас пройшли всі дозвільні процедури, детальний план території пройшов. І ми маємо зараз на виході цей робочий документ. Ми будемо оформлювати земельну... Зараз проводимо якраз розробку проєкту. 10 гектарів ми отримуємо земельну ділянку. Громада якраз Нижня Сировацька отримає великі кошти від міста Суми. Зараз збільшені коефіцієнти по землі, яка використовується під полігон. І тому якраз буде вигідно для нас, що ми отримаємо новий полігон, нову чергу. А громада Нижньосировацька і Бобрицька отримають великі кошти для розвитку своїх територій. Тому проблема вирішується. І
На наступний рік ми плануємо вже серйозне будівництво третьої черги. В соцмережах часто постять фото нашого міста без реклами. Тож, чи повернуть наші вулиці свій історичний вигляд? Чи існують в місті правила розміщення реклами? У нас на останньому виконкомі прийнято рішення про якраз очищення всіх електроопор наших і прибирання всіх рекламоносіїв з електроопор, які використовуються нашим комунальним підприємством «Сумиелектротранс» і «Міськсвітло». Міський голова дав розпорядження до 1 квітня ми повинні прибрати всю рекламу з електроопор. Найголовнішу роботу, ту, яку ми повинні закінчити, і ми якраз зараз опрацьовуємо, і тут управління архітектури закінчує роботу на чолі з головним архітектором по опрацюванню розміщення рекламоносіїв. Це буде називатись документальний план розміщення рекламоносіїв в центральній частині міста. Це 10 наших вулиць. Головні – це Петропавлівська, Воскресенська, Соборна і... Ми на квітень місяць вийдемо з рішенням якраз по цим 10 вулицям. Головне те, що ми зараз все-таки вичистимо місто від всієї реклами, яка знаходиться на електроопорах. Далі у нас якісні кроки. Я маю надію, що ми все-таки домовимося з основними операторами реклами в місті Суми за те, що вони будуть міняти свої конструкції на нові, сучасні, такі, які встановлені вже в декількох таких основних містах України.